Сумка зі скарбами. В Кіровоградському районі поліцейські затримали авто із краденими речами. Зупинили машину за порушення правил дорожнього руху. Подія трапилася на трасі Стрий Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка поблизу села Вільне. У салоні полісмени помітили велику сумку. Пасажир легковика схопив її і кинувся тікати. Заховався в лісосмузі, втім правоохоронці його знайшли і затримали. В сумці було 27 мобільних телефонів, планшети, балаклави, пристрої для пошкодження замків. Звідки ці речі? Ні керманич, ні пасажир пояснити так і не змогли. Поліцейські перевіряють причетність затриманих до скоєння майнових злочинів.